гори, як маленькі натомлені сонця, розсипаються м'ятими гривами блискіток і наповнюють ваші очі радістю, дорогі вчителі. І це золото даровано вам щедрою осінню. І це день осяє тисячами щирих послушок ваших вдячних учнів належить вам, дорогі вчителі. У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, зірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає він свого часу, життя його – тільки школа. Учитель – це дружні класи з радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску атестатів. Сім довгих років для нас ви, як мама і тата. Як багато вам свят у році? Різдво, Новий рік, Великдень, свято маму, свято останнього дзвоника. Але я одне вспомнив, це дуже важливо. День учителя. Я думаю, що учителі є свій день, коли можна висловити свою любов. Але є серед них дві найгуманніші та найбезливіші – це професія лікаря і учителя. Так, лікаря чи вчителя – це не просто обрати факт. Це означає взяти на себе відповідальність за долю та життя людей. Учитель – це цілити людських душ, жорстокість, байдужість, егоїзм. Усе це хвороби, які лічить лікар, бо вчитель своєю добротою і любов'ю до людей. Знаєте, мали вчителі, світ повниться добром та красою. Ви даруйте нам прагнення до знань. Отже, як добре, що на світі є ви, освітяли. Багато вчителів працює в нашій гімназії, і кожен вчитель – справжній майстер своєї справи. Щиро вдячна вам за вашу роботу та піклування. Ми вас любимо! Це було осіннього святкового дня. До вашої уваги останні новини на каналі «Вчитель ТВ». У сьогоднішньому випуску – інтерв'ю з директором. Рубрика «Від минулого до сьогодення», астрологічний прогноз, СОС «Рятуйте бідних учительських дітей і внуків», гімназійні новини в репортажах спеціальних кореспондентів. А зараз я хочу запросити до нас у студії директора нашої гімназії Людмилу Володимирівну Богинку. Інтерв'ю з директором. У кожного в процесі досягнення своєї мети існує девіз на світі. Вперед. Я говорю, то вони дня без приключений. Чи вважаєте ви себе сміливцем, який зважився завалити на себе цей непростий вантаж посади директора? Так. Я не сміливість, я б сказала, безрозсудство. Авантюризм. Як ви заохочуєте старанних учнів? Старанних? Ну, окреслюю перед ними їхнє майбутнє, благополучне. А як ви чините з учнями, що провалились? Окреслюю перед ними їхнє майбутнє. Як вам вдається залишатися у такій прекрасній фізичній формі? Добре взагалі-то у вас враження про мою фізичну форму. Ну, а мене стимулює колектив і учні. Стимулюють. Ви зараз з'явився чарівник. Яке заповітне бажання пов'язане з гімназією? Ви попросили б його бути? Якби з'явився чарівник, я попросила б саме перше. Гімназії – достойні умови навчання. Гімназії – відібраних дійсно дітей і той самий колектив, з яким я працюю. І на закінчення, що б ви побажали своїм колегам цей день? Я сьогодні колегам бажала здоров'я, витримки, розуміння як з боку батьків, так і з боку дітей, а взагалі щастя.
Ось такого директора виростили учні та вчителі на Лубузькій гімназії. А зараз ми хотіли вручити пам'ятку для вчителів. Хай висить вона на почесному місці. Вчительський. Учителю, запам'ятай, директор правий, директор завжди правий. Якщо директор не правий, дивись пункт перший. Якщо ти не правий, значить ти не директор. Директор не спить, він просто закрив очі. Не їсть, він набирається сил. Не запізнюється, а затримується на ділові зустрічі. До кабінету директора можна зайти зі своїми ідеями, але виходити з кабінету тільки з нього. Все, що пов'язане зі школою, справжній учень повинен поважати. От мені, наприклад, вчителька нещодавно задала знайти квадратний корінь. Третій день город перекопую, та тільки круглі попадаються. А я повністю історію розкажіть, що таке монархія? України править король. А якщо король помирає? Тоді править королева. А якщо королева помирає? Тоді залишається валет. А я погано знаюся на українській мові. А скажіть, слово штани – однина чи ножина? Зверху однина, знизу ножина. А зараз пропонуємо вам рубрику «Від минулого до сьогодення». Вони будуть розширювати.
Головне треба зараз спокій і ще раз спокій. Тому забудьте про все. Візьміть карнани і спостерігайте, як все на ваших папках. Володимирівна, Леонова, Віра Михайлівна. Якщо відчуєте наближення завуча під час проведення уроку, нехай розховатися в іншому класі. Хай покрова вважати учнів. Не забудьте подякувати їй за наперед. Що пана Володимирівна? Ваша почесність і ініціатива неприпустима, інакше не місце справдіше, ніж ви зможете зробити за час, що залишився до пенсії. А зараз до вашого плану виступ сильної половини нашого класу. Тому що я хочу на дусь, коли треба допомоги з домашнім завданням.
Ви знаєте, як це важко. На кожному уроці хто виходить зараз саму важку задачу? Владі. 8 година вечора, дзвінок. Владі, ти зробимо завдання. І так кожен день. Ви навіть не уявляєте, що це важко. Що виходить до дошки бобровник? Завжди дзвонимо 8 вечора і кажуть, Владі, поможи мені принести те, поможи мені принести те. Бо після дня 8 марта говорить, що поможи мені принести квіти додому. Що я чаю сміється?
перестань тут срати голову ногу. Уже. Ви сама свята невинність, їй Богу. Знову біологія. Та ні.
це може бути свої найсвіші книги. Вони підгадують.
наші мрії. Коли вони говорять не друга, вони ховають очі, коли не можуть нас залишитися. Вони думають, що є речі, які ми ніколи не зрозуміємо, і саме тому ми їх розуміємо. Дякую.